вітання. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко. І зараз про основні події цього дня. Корпус миру в Миколаєві. Наскільки Миколаївська область є безпечною для американських волонтерів та коли вони розпочнуть працювати у нашому регіоні, обговорили на робочій зустрічі. Основна мета візиту делегатів – вивчення можливої діяльності Корпусу миру в Миколаївській області. Адже після Революції Гідності ця організація евакуювала всіх своїх волонтерів з України. З травня минулого року представники Корпусу миру відновили свою роботу в західних та центральних областях країни. Надалі волонтери організації планують працювати і на півдні. Одним з пріоритетних напрямків діяльності агентства є комунікація з переселенцями. Ми знаємо, що IDPs have presented challenges socially and economically. Мы знаем, что ситуация с переселенцами – это та ситуация, над которой работают сейчас все области Украины. И мы надеемся, что навыки наших добровольцев как раз могут пригодиться. Мы сможем поддержать Николаевскую областную администрацию в работе с переселенцами. Мы можем проводить определенные тренинги, подготовить их к поиску новой работы. Даже те же языковые навыки, чем мы можем помочь, мы будем с удовольствием это делать. У Миколаївській адміністрації запевняють, за два роки значно просунулись в заходах безпеки громадян. Тому готові прийняти іноземних волонтерів та відкриті до співробітництва. Те проекти, які Корпус міра готов реалізувати в Миколаївській області, тим більше те, що це волонтери, які зможуть приїхати, волонтерський десант, які зможуть приїхати і працювати. Нам необхідно, найголовніше, підтримати, оказати організаційні міри і, звісно ж, безпечність, яку ми теж проговорили касательно Миколаївської області. За умови успішних переговорів, добровольці Корпусу миру можуть з'явитися в нашому регіоні вже навесні 2016 року. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.